Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Затримання в Криму відомого політика, першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляля та ще кількох активістів, Володимир Зеленський та інші українські чиновники називають відповіддю Росії на проведення в українській столиці саміту «Кримська платформа». Ніде правди, діти, у Москві були роздратовані проведенням цієї зустрічі, загрожували її учасникам погіршенням стосунків із Російською Федерацією і підкреслювали, що будуть розцінювати саме проведення саміту як зазіхання на територіальну цілісність Росії. Однак затримання Нарімана Джеляля – це частина більш довгої кампанії, яка пов'язується із бажанням Москви знищити всі паростки самостійного політичного життя у Криму. Саме тому, відразу після того, як Крим було окуповано, росіяни розпочали систематичну боротьбу із Меджлісом кримсько-татарського народу. Багато хто вже не пам'ятає, що фронтменом цієї боротьби була тодішня так звана прокурорка Криму, зрадниця із стажем Поклонська, яку тепер надсилають російським послом до Острівної Республіки Кабо-Верде. А тоді Поклонська ухвалювала рішення, які мали на увазі оголосити Меджліс екстремістською організацією та заборонити його. Засновнику Меджлісу кримсько-татарського народу, його першому лідеру Мустафі Джемільову та голові Меджлісу кримсько-татарського народу Чубарову просто заборонили в'їзд на територію окупованого Криму. Заарештували інших лідерів Меджлісу і примусили їх після звільнення залишити територію автономії. Тепер серед керівників Меджлісу кримсько-татарського народу на свободі і у Криму залишався тільки Наріман Джеляль. І його затримання свідчить про те, що напередодні парламентських виборів у Російській Федерації, про них теж не варто забувати, в Москві вирішили повністю припинити діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу на території Криму. Позбавити кримсько-татарський народ свого представницького органу, який міг би нагадувати окупантам, що цей народ із його власними уявленнями про Крим і про роль корінних народів Криму існує на території півострову. І така ненависть саме до Меджлісу є зрозумілою. Адже Меджліс – це не просто якась громадська організація, яку можна замінити іншою громадською організацією, як це роблять окупанти, створюючи фейкові організації кримських татар у Криму. Це орган, який обирався самими кримськими татарами. Своєрідний національний парламент. І саме тому його представники можуть розмовляти саме від імені кримсько-татарського народу. Не тому, що вони самі призначили себе представниками цього народу, а тому, що за них проголосували люди. І саме це неймовірно не подобається окупантам, які знищили і на всій території Російської Федерації, і у самому Криму навіть пародію на вибори. Адже ми прекрасно з вами розуміємо, що насправді ніяких президентських і парламентських виборів в Російській Федерації не відбувається, що це плебісцит із відомими заздалегідь результатами, а учасники цього плебісциту, громадяни Російської Федерації, мають своєю появою біля виборчих дільниць просто схвалити рішення, які попередньо ухвалюються адміністрації президента Росії Володимира Путіна. І навіть цифри голосів, які віддаються за тих чи інших кандидатів, також відомі заздалегідь, принаймні у самій адміністрації. А вранці після президентських чи парламентських виборів їх повідомляють громадянам. Так от, вибори до кримсько-татарського курултаю і до Меджлісу йшли за іншим реальним сценарієм виборів. І як це може сподобатися авторитарній країні. Ну і інша важлива причина арешту Нарімана Джеляля та інших кримсько-татарських активістів – це нагадування Москви про те, хто реально розпоряджається ситуацією у Криму. Як сказала речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарова перед Кримською платформою, та нехай собі, у них є Кримська платформа, а у нас є Крим. І це є правда. Росія за допомогою військової сили та колаборантів здійснює ефективний контроль над всією територією Криму. І поки що
у міжнародного співтовариства не знайшлося жодних реальних інструментів для того, щоб запобігти цьому контролю. Ми прекрасно з вами розуміємо, що країни, очільники яких зібралися на Кримську платформу, не збираються воювати з Російською Федерацією. Що вся можливість відновлення територіальної цілісності України, і коли мова йде про Крим, і коли мова йде про Донбас, полягає у політичних і дипломатичних зусиллях. А разом із цим у Росії ми маємо владу, якій абсолютно наплювати на чужі політичні і дипломатичні зусилля. І санкції проти Російської Федерації, як ми бачимо, також цю владу не сильно зараз непокоїть. У західному світі завжди вважають, що політики, які очолюють ті чи інші держави, мають реально стежити за добробутом власного населення, мають побоюватися, що це населення, якщо буде відчувати погіршення своєї соціальної ситуації, проголосує проти того чи іншого політичного діяча. І саме тому санкції, які призводять до реального погіршення ситуації в Росії, мали б стати з західної точки зору ударом по Володимиру Путіну. Однак ми вже з вами говорили, ніяких виборів президентських і парламентських у Росії не існує. Путіну плювати на погіршення соціальної ситуації росіян, тому що йому плювати, як ці росіяни проголосують на президентських і парламентських виборах. Якщо їм щось не подобається і вони вийдуть на вулиці, з росіянами буде саме так, як з білорусами. Буде продемонстровано ефективність силової вертикалі в Росії. І люди, які спробують повалити чекістський режим, зрозуміють, що таке сила, яка буде спрямована проти власного народу і проти всіх тих, хто буде сумніватися в легітимності влади Володимира Путіна та його опрічників. А зараз саме таку модель наступу на громадянське суспільство, модель наступу на ті структури, які вибираються саме людьми, а не призначаються з адміністрації російського президента, випробовують у Криму. І арешт Нарімана Джаляля – це також демонстрація того, як мають йти справи в самій Росії, якщо в самій Росії будуть авторитетними серед великої кількості людей ті, кому не подобається нинішній чекістський авторитарний режим і його методи керування країною і його ставлення до стосунків з іншими державами. Можна сказати, що після окупації Криму 2014 року півострів став справжнім полігоном на політичній карті для випробування чекістами технологій по перетворенню самої Росії у такий собі новітній барак, в якому ніхто не може сумніватися у правильності дій і намірів Володимира Путіна. І розгром Меджлісу – тільки ще одна ілюстрація до цих випробувань. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!